Доброго ранку, понеділок, 4 березня. Дуже хочеться знімати якісь позитивні влоги, але не виходить. Не виходить, тому що, тому що в нашій країні кожен день гине чийсь син, чоловік, батько, гине від країни-варвару, країни-загарбника, гинуть наші захисники, які захищають нашу землю, країну, забезпечуючи нам ранки і можливість працювати. І розуміючи це, дуже важко, знаєте, мені вже стало навіть важко йти там лати пити, гуляти. От мені важко. Як мати, як дружина. Коротше, як та людина, яка має і чоловіка, і сина. Це важко все. Тому якось немає в мене сил на позитивні влоги. Я от знімаю, як є. Їсти приготувала. Живемо просто по інерції. Робота, житло, волонтерство і трохи здоров'я. Слава Богу, хватає сил на здоров'я, але таке. Сьогодні вихідна, міняю постіль, поливаю орхи, стираю все, перу. Налила в відро пахучки і витираю столи, підлогу, пилюку, все. А перед вами Леко Фантастик. Не в самій гарній формі, але такий, як є. Ми приїхали в парк відзняти Вікторію, а тут якраз сонечко і трава. Зараз швидко знімемо кадр, який треба, потім ще який треба, а потім коняка. Отут я буду знімати. Тут очерет, трава, качечки. Давай. Хочу швидко показати, тут ми Вікторію приїхали знімати, а тут виставка ворожої техніки. От уявляєте собі, на оцих бандурах приїхали рашисти нас вбивати. Отакими танками переїжджали машини з живими людьми. Ця фігня, вона наводчик, коротше. Я забула, як називається. Такі просто уроди, просто от аж гидко дивитись, наче це і виставка, але це така виставка, знаєте, коли плюнь і розітри. Просто жесть. От вони приперлись в нашу країну на цьому гівні вбивати людей. Вбивати живих людей приїхали. Я просто, замість того, щоб робити ремонти в своїх хатах, сидіти з дитинкою, вечеряти, замість того, щоб радувати жену, іскати роботу, розвиватися, читати, проходити якісь курси, робити ремонт, поїхати віддохнути, ставити цілі, вони посадились от в цю техніку, от в ці бандури і приїхали нас убивати. Вікторія несколько раз репетирувала стих, плакала, тому що говорит, у світі війни деякі вірші зовсім по-іншому звучать, бо є переклік минулого з теперішнім, постійно просто цей переклік. Їдемо додому, і оце ж я показала трохи техніки, да, вам, і їду і розумію, яке це жахіття. Тобто є країна, нація, яка готувалась йти війною в другую страну. Знаєте, там техніка, простой водитель не сядет в неї, это спеціально обучені люди. Даже залезть в эти машины, в эту технику, это ой, не случайно посадили дурачка, и вот он потом сидит, я не знаю, как я оказался тут, я там то... Це перли, це спеціально садились, спеціально учились, ехали. И когда ты понимаешь, что вот такие танки переезжали машины с живыми людьми на дороге, лупили по жилым домам,
что за одним танком стоят, возможно, сотни семей, потому что кто-то от снаряда, кто-то от разрушений, от завалов, вот, да, вот Мариуполь, Ирпень, этот Чернигов, Буча, Харьков, всего, просто села. Ты понимаешь, какая в этом трагедия и ужас происходящего? Але вызывая огиду. То есть, как бы ты пришел посмотреть, но да, ты посмотрел, ты осознал, что это все серьезно, это трагедия, это не дурачки какие-то. Они готовились убивать нацию, убивать народ. Ужасно. Просто ужасно. Доброго, гарного вечора. Ми вдома. Вдома я швиденько прибігла після всіх зйомок, наготовила вечерю і зараз пофарбувала волосся. Насправді втомлена, засмучена, все вкупу, все докупи. Чоловік мене просив брати в понеділок вихідний. Нахрена я його беру, я не розумію. Тому що я в цей вихідний півдня мию, готую, драю, шпарю, варю. Вечір, який я розраховую, що я або заберу матеріали, або скуплюся, або піду десь лати з чоловіком вип'ю. Чоловіка вдома нема. Я домиваю, доготую, але майже завжди я комусь маю щось робити. Або костюм, або відео змонтувати, або виступ, або ще щось, або ще щось. І от я думаю, а нафіга мені, собственно говоря, в понеділок цей вихідний? Як я залишаюсь з купою роботи і сама. І ще й зараз буде ввечері скандал. Зараз буде скандал, тому що мені так не підходить. Я, звісно, перед вами оце стою негарна, бо в мене що? Бо в мене я пофарбувала волосся. Але да, отаке і. Коротше. Я натушила рибки. Це хек мерлуза, гарненький, смачненький. Усе собі вже поклала. Макарончики і рибка. Буду вечеряти. Ми добрий день, добрий ранок, добрий обід, добрий 12 годин дня. Хотіла сказати добрий ранок, але вже не ранок. Я попрацювала. Тебе така апетитна вона, наш кусочок. Відпустила клієнтку і запропонувала Міші чаю випити. То й ми п'ємо спокійно чай. У нас є кафе в місті. Воно таке, знаєте, не помпезне, не вечірне. Але так уютненько, в них такі класні ціни, і що мене має, це прибори. Подивіться, які вони класні. Вони дійсно класні. Оці тоненькі довгі ручки. Дуже твердий, щільний метал. Такі вони прям вообще. Я вже й на роботі. Боже, поправилась, капець. Відразу так відчуваю по куртці, як поправилась. Як же хочеться скинути зайву вагу. І жарти теж хочеться по вечорам. Я на своє улюблене місце прийшла в магазині. Я сьогодні відпрацювала раніше. Бо забула нагадати клієнтці, і вона теж забула. Чекаю Мішу, вже скупилась, та й поїдемо додому. Ми вже вдома. Я наготувала окрошки швидесенько. Єлісій, тому що наварив картоплі заздалегідь і яйця. І ми вже окрошку навіть їмо, вечеряємо. І ми не самі, у нас Міша і Яна, і ми раді. Вікуся з ночовкою десь. Ну, не десь, ми знаємо, де. Але вона тусить, та все. Вже всі їдять, а я другий раз це розказую, тому що перший раз камеру не включила. Все, всім смачного.